Приветствую всех, друзья. Сейчас мы находимся на въезде в город Нетишин. Славный город Нетишин. Посмотрите. Вот там вот находится блокпост. О, там вот. Сейчас покажу ближе. На данном блокпосту ни одной машины не было проверено. Однако, блин, рейсовый автобус был остановлен. Ось це відео буквально днями з'явилось в одній із груп у Фейсбуці і зібрало чимало коментарів. Такий у нас мер правильний. Блокпости є, з яких толку мало, а автобуси рейсові не дозволяє. Смисл постів. Вчора їхала рейсовим автобусом, ніхто автобус не зупиняв. Автобус в місто не їхав, тільки на автовокзал. Від учора мер дозволив заїзд тільки на автовокзал. Інша справа, якщо автобус не заїжджає на автовокзал і їде далі, то і не захотів вас вести, щоб не вертатись назад. Скоріше, людина їхала з Києва шумським автобусом, а вони в місто не заїжджають. Скільки не ходжу на автовокзал, закритий і ніякі автобуси туди не їздять. І вчора, і сьогодні їхала автобусом в Нетішин. Перевізник зі Славути, автобус їде по графіку. Чому чоловік не потрапив до Нетішина, а лише під місто, ми запитали у мера. Олександр Супрунюк запевняє, про дану ситуацію чує вперше. Конкретно він вказував, коли це було, який рейсовий автобус, номер автобуса, ну, чи, скажімо, час його прибуття. Ну, це таки, знаєте, одна баба сказала на тому. Міський голова Нетішина додає, якби до нього звернулися, розібрався б у ситуації. Тільки звернення від скаржника із Фейсбуку не надходило. Пояснює, наразі в'їзд до міста автобусам дозволено, утім і справді, із деякими обмеженнями. Зараз немає таких проблем, щоб когось не запускали в місто, має на увазі, якщо є відповідні документи. Так само рейсові автобуси, відповідно, вони заїжджають. Але за рішенням обласної комісії ТБНС заїзд в місто автобусів заборонений тільки на автостанцію. Олександр Супрунюк додає, це правила вимушені на час карантину. Аби не допустити розповсюдження ковід у місті, обмеження поки не поспішають знімати. Навіть попри те, що ситуація із захворюваністю у Нетішині покращилася. Зараз таких масових спалахів немає. Зараз ми проводимо масове ІФА-тестування, закупили ці тести самі. І в нас є обладнання в Нетішинській міській лікарні. Підозри, каже мер Нетішина, є. Утім, нових хворих, на щастя, не виявляється. На сьогодні у місті зафіксовано 67 випадків захворювання на коронавірус. На амбулаторному лікуванні лише 6 чоловік, двоє з яких уже мають виписати. Оксана Чушкіна, головні новини Хмельниччини, ТВ7+.